Звичайно, тема смерті та хвороби нікому не приємна, і ми намагаємось поменше про це говорити. Кажуть, що хворі люди нікому не потрібні. Іноді це справді так. Поки ми насолоджуємось молодістю, здоров'ям, переживаємо щасливі життєві моменти, хтось змушений доживати свої останні дні у самотності. В нашому місті є багато хворих людей похилого віку, яких покинули близькі. Вони переживають не лише тілесні та моральні страждання, але й не мають потрібного догляду. Мова йде про пацієнтів, які знаходяться не один місяць на ліжках хоспісу при Жовтоводській міській лікарні. Саме до них ми сьогодні і завітаємо у гості. У гості, тому що для багатьох з пацієнтів хоспісу – це останній дім. На створення сюжету нас надихнули жовтоводські ентузіасти, які в соцмережах оголосили збір допомоги для пацієнтів хоспісу. І допомога їм справді потрібна. У цьому ми переконались на власні очі. Щойно переступивши поріг хоспісу, відчуваєш важку атмосферу відчаю та болю, не лише фізичного, але й душевного. У кожного з них своя історія. Хтось потрапив сюди з вулиці, хтось через важку хворобу, але всі вони покинуті. І деякі вже змирилися з тим, що зустрінуть смерть у сірих лікарняних стінах, а не в затишному домашньому колі близьких. Вам добре тут взагалі? Ну, без батьків погано. А як ви тут опинились? Та ну... Перевозили, от оказався тут. Звідки перевозили? Везли на Жовті Води. Ви не місцевий? Ні. А у вас є рідня? Є. Є і тут рідня, ніяк не состакуємося. Тобто до вас ніхто не приходить? Не піклується про вас? Ні. А тут як про вас піклуються? Ну, готовлять їсти все. А як умови перебування? Що можете сказати? Ну як? Оце, ну, це що є. А як вам тут знаходитесь? Та більш-менш нормально. Нормально? Ви лежите, я бачу, навіть без постільної білизни. Прямо на матраці. Добре лежати на матраці? Ну як, добре, не добре, але приходиться, не встиг прийдіться. От і виходить, що голе. А ви давно тут? Та вже третій місяць. Третій місяць. У вас рідня є якась? Близькі? Так. Да. А де вони? Сестри в Жовтих Водах. Вони приходять до вас? Так. Да. А чому? Вони доглядають за вам? Ну як, дивляться, здоров'ям слідять, так. Вам холодно? Ні, тільки. Ні. Не холодно під ковдрою? Ні. А ви давно тут? Давно доця. А у вас є родичі близькі? А? Діти? Є доця. А тільки не ходять. Давно не ходять, так? Давно. І вас годують добре, їсте добре? Та хорошо, доця. Другий раз обіжають. Як обіжають? Ну так, дьорають, поки відійнуть тебе. Оце, доцінька, тіло дьорають. Відносяться як? Відносяться нічого, доця. По-разному буває. Угу. Хороша буває людина. Буває хороша, буває погано. Краще вдома, доця. Дома, звісно, краще. Хто що там скаже, принесуть, подадуть. Я зрозуміла. Тут чай не гріють. Оту таке, дотінька. Ви давно тут знаходитесь? Ну, може місяць, може два. Ну, десь приїхати, то десь так, я точно не знаю. А як ви опинились тут? А мене скоро привезла. Мені стало плохо з ногами. І я падала. І мене... А звідки вас забрали? Я не знаю, де поліклініка знаходиться.
А де ви до цього мешкали? А так. Ну, як вам об'яснити? На вулиці, фактично, да? Так. Да. А близькі є у вас? Немає нікого. Всі померли, нема. Зрозуміла. Як вас тут годують? Дуже хорошо. Що сьогодні на сніданок було? Як це що? Згадайте, що було. Чим кормили вас? І ковбаса, і ці... Ну, ковбаса, хліб, а що ще є це? Ну, напіток. Що потрібно? Хлібчика. Вам хлібчик потрібен? Так. Да. Ви їсти хочете? Вас годують? Годують, так. Медичні сестри, що доглядають за хворими, поза кадром скаржаться, що змушені тягати пацієнтів на власних жіночих плечах. Як і тих, які щойно поступили, так і тих, хто відійшов в інший світ. Медсестри кажуть, для того, щоб умови у хоспісі були повноцінними, пацієнтам потрібен щогодинний догляд. Відповідно, і оплата за працю медичним працівникам має бути більшою. Але коштів не вистачає навіть на одяг та харчування для хворих. Тож практично все тримається на людяності – самих медиків та благодійних внесків. А скажіть, будь ласка, що за люди знаходяться у хоспісі наразі? Ну, це одинокі люди, які нуждаються в постороннім уході, люди, у яких немає родственників, які можуть обезпечити їм уход, питання, лічення. Це люди, у яких немає жилья, тобто бомжі. Ну, не всі ж тут без хатьки. Я бачу, що є дійсно хворі люди, так? Є і дійсно... Больные люди, яких також бросили близькі. Которых бросили которых бросили родственники, отказались от них, отобрали у них квартиры, пенсии и бросили. Тяжело больных раньше были, это онкобольные, которые у нас умирали, которых ну, вот мы хоронили. Сейчас это просто ну, люди похилого віку, которые нуждаются в уходе, в питании, в каком-то лечении, то есть то, будь то гипертония, ишемическая болезнь сердца, ну, то есть а таких вот тяжело больных вот, на данный момент нет. Кто обеспечивает им это лечение? У некоторых у них есть там минимальные пенсии, да, которые мы используем для покупки медикаментов, памперсов, моющих средств, ну, то есть всего необходимого, да. Ну, а также это благотворительные какие-то взносы. Люди просто приходят, приносят там еду, перевязочный материал, ну, то есть то, что нам нужно. Скажите, а что необходимо еще? Тому що люди будуть поступати, і наскільки ми бачимо, у вас всього три палати, і там по дві, по три ліжка. А потрібно, мабуть, більше, так? Як ви вважаєте? Ну, якщо брати масштаби міста, то, звісно, таких койок повинно бути більше. Тому що людей таких дуже багато, які вот, одинокі і нікому не потрібні люди. Як ви вважаєте, в місті потрібен окремий хоспіс, де, де окремий персонал буде належний догляд забезпечувати для хворих? В ідеалі, да, конечно. Ваш персонал справляється з цими додатковими обов'язками? Наш персонал справляється. Тяжело, но, ну, как бы, у нас нет выбора. Это наша работа, поэтому справляется. Ну, це ж я розумію, додатково їм не оплачується ця робота. Конечно. Нет. Нет. Чисто на людяності. Ну, это они получают зарплату, как сотрудники инфекционного отделения, все. За благодійні внески мешканців міста і самих медичних працівників вдалося зробити косметичний ремонт у трьох палатах хоспісу, придбати хоча б якийсь одяг для пацієнтів та додатково їх годувати. Що наразі потрібно хоспісу? Что потрібно? Ну, как бы это постельное белье, да, одежды у нас сейчас достаточно, да, Татьяна Васильевна? Это постельное белье, может, какие-то подушки, потому что, ну, люди, все это очень быстро пачкается и уходит. Это памперсы, это одноразовые пеленки, ну, такого плана. Ну, клеенка, которую мы обтягиваем матрасы, да, тоже гелевые, да. Ну, так, памперсы. В основном это нам нужны, конечно, памперсы и пеленки одноразовые, потому что практически все они в памперсах. И постельное белье, потому что тоже ну, быстро очень изнашивается, и ну, мы меняем, да.
І продукти харчування, мабуть, ніколи не будуть зайвими. Продукти харчування теж лишніми не будуть. Ми по возможності, от із благотворительних взносів, із їх пенсій ми їм обов'язково покупаємо, кожен день ми їх кормимо. Ну, як би продукти питання теж лишніми не будуть. А скільки разів на добу їх кормлять? Кормлять їх 3 рази, це больничне питання, і обов'язково ми вечором, у нас ще дополнительно, ми ще кормимо обов'язково, тому що больничне. На благодійні знески? Да, да. Да. У нас хосписные койки были давно, и у нас их было вообще 15. У нас было 10 из них, это терапевтические и онкологические, терапевтические, постинсультные, и 5 было у нас туберкулезных, то есть были в отдельном там здании они. Вот. После того, как реорганизовали, это еще было при Тарасенко, вообще-то хосписная койка, она должна быть социальной. И тогда даже решался вопрос о том, обычно эти койки вводятся как? Там идет с бюджета города, плюс еще волонтерские, плюс помощь города иногда собирают и благодейную допомогу, родственники включаются. И это вообще-то в Днепропетровске планировалось, и в многих городах. Это стоит отдельное здание, там идут и социальные работники, все, и медицинский персонал, там сестры, которые только помогают, если нужны инъекции, что-то. А так, в общем-то, еще социальные работники, которые за ними ухаживают. Доктор, если нуждается в паллиативной помощи, может только осматривать там один раз в неделю, когда по надобности. А вообще там даже доктора не предусмотрены. Учитывая, что было у нас, мы тогда их полностью сократили. Потому что шел вопрос о том, выходили на исполкоме, и они говорили, что мы откроем свои койки, все при социальных этих. Но год прошел, 2-3, ничего не было открыто. Люди такие просто у нас лежат на койках. А для этого у нас же там идет койко-день, мы же не можем тоже людей передерживать. Поэтому мы с прошлого года мы опять-таки открыли эти койки. Чи існує така загроза, що після медичної реформи хоспісу в місті взагалі не залишиться? Яким би він зараз не був? Нет, ну у нас на базе больницы он может быть в том случае, если город выделит на это деньги. То есть мы вот сейчас, мы вчера были буквально на коллегии по вопросам реформирования, поэтому ставили вопрос. Допустим, та же комиссия военкоматы, тоже это, она не будет Национальная служба здоровья это оплачивать. И вот хосписные койки, они тоже, это, они не будут оплачивать, оно не входит туда. То есть держава не передбачает? Нет, они это, да, это должна быть, это нет, это дрожжевая акция, должно быть отдельное здание, должны быть деньги местного бюджета, но это не оказание медицинской услуги. Они нам продают медицинскую услугу. А как же онкохворые, которые потребуют постоянного медицинского? Те, кто нуждается, это недогляд. Если они нуждаются в проведении терапии, это другое дело. Это паллиативная койка, они ложатся, им делаются инъекции. А если это только уход, только уход. Это постинсультные больные, еще что-то. Вот они нуждаются просто в уходе. Понимаете? Везде в мире, даже хосписные койки там, хосписные в Израиле, где это не круглая, это койка на полгу, на где-то там на месяц, на два. Они обучают родственников, как ухаживать, как что это, если там не нуждается в каком-то постоянном лечении. А если родичів немає, людина самотня? Ну вот потому и предусматриваются вот такие, что за счет чисто социальных этих. Должны быть там, социальные службы и все это. Но мы бачимо за кордоном хосписи, де люди в дуже гарних умовах постійно перебувають в очікуванні своєї смерті. І смерть вони зустрічають гідно. Ну, в Днепропетровске в прошлом году закладывалось, я не знаю, строится уже или нет, и в Кировограде, там большой хоспис, красивый, со всеми тоже этими, но это, ну, городская, это социальная служба, это не оказание медицинской помощи, понимаете? Поэтому оно не входит, мы смотрим, оно не будет оплачиваться, как медичная послуга. Поэтому люди могут, может, находиться, но денег на питание, на медицинское обслуживание у нас их просто не будет. Поэтому мы городу сейчас сделали расчеты на 10 коек. Если они, допустим, нам эти деньги переведут, будут оплачивать, вот как медкомиссию военкомата. Они будут оплачивать. Мы людей направляем в военкомат, но мы им будем платить с этого счета. То есть, если город пойдет на это, что они смогут выделить деньги, тогда они могут оставаться у нас на территории. Мы, в общем-то, будем оплачивать сотрудникам за счет этих денег зарплатную плату.
Це будуть окремі співробітники чи ті ж самі, які будуть додатковими? Ні, якщо це буде 10, це якщо 10 коек, це окрема ставка. Ставка якраз 10 коек, це якраз по уходу за повністю. А скільки всього потрібно коштів, щоб зробити повноцінні 10 ліжок хоспісу? Взагалі, якщо брати за рубежом, то в хоспісі там ще участвують родственники. Вот, то есть нет, что на каждого больного один персонал отдельный. Такого нет. Родственники приходят, родственники тоже помогают. Просто часто, ну, работающий человек или некоторые нанимают дома сиделку, да, вот, если не могут нанимать или так. А вообще хоспис рассчитывается за что? Что семья, которая ухаживает, да, они уезжают на отдых, они... Человека на хоспис отдают, значит, человек там месяц наблюдает, потом они забирают домой. Обратите внимание, за рубежом там не по полгода, там не находится полгода и год. Там на месяц-два, вот именно правильно, как говорите, уходящий человек, когда не хотят, чтобы дома видеть смерть человека, что это месяц-два, но не полгода и год. Але ж умови там інші? Ну, конечно. Но для этого у нас во всех отделениях как-то не совсем европейские умовы, я понимаете? Розумію, але що потрібно поэтому... нам, нашому місту, для того, щоб і наші жовтоводці, які, на жаль, залишились самотніми, зустріли смерть гідно? Ну, для того, чтобы был хоспис, я так думаю, что должно быть выделено отдельное здание, сделаны ремонты, все по всем стандартам и нормам. И там должны быть и психологи, и должны быть, в общем-то, социальные работники, которые будут за ними ухаживать. У вас є кошторис на це? Ну, прораховували хоча б? Нет, ну на все, нет, ну на все мы рассчитывали на то, что если будут они у нас, то это и питание, и стирка, там, и все такое, все это рассчитывали. Да. Это вот на год, я говорю, порядка 2 миллионов на 10 коек. Угу. Что полностью они получали трехразовое питание, уход и персонал там круглосуточно. Это должно быть 4,75 ставки медсестры, младшего персонала, все ну, по расчетам, которые идут за... Як ви вважаєте, чи має наше місто потребу у хоспісі? Ні, наш город, звісно, має. Тому що у нас і високий процент інсультних больних, і високий процент онкобольних. І, ну, постінфарктні, це, звісно, теж хозли, люди, які після сердечної патології теж не завжди. Дуже багато діабетиків. Вот. Ну, а ще один питання. Це дуже багато пожилих людей, які залишились без родственників. Тому що відсутствие... Работа в городе, молодежь выехала давно, и, как я всегда говорю, не оставляйте матери одни, эти дни от одиночества стареют. Да? У нас очень много пожилых людей, это кажется, что у нас, как-то вот, когда говорят, что там вот, вот столько-то лет и все. У нас поступает в стационарии 85, 90, 77, ну, в общем, достаточно взрослые люди, скажем, не будем говорить пожилые, взрослые, но, к сожалению, у них никого тут нет. И поэтому часто они у нас, вот почему и возникла такой вопрос, что они у нас задерживаются, их просто никто не забирает. Абсолютно никто. Скільки, по вашим розрахункам, потрібна мінімальна кількість от таких? Ну, мінімальна коек 10, конечно, мінімальна. Ну, а если так бы город, если бы строить отдельно, я думаю, что коек 15 тогда. Было бы коек 15. У нас сейчас тоже возник вопрос. Есть у нас молодой человек, который у нас лежит уже не один месяц. Он сам из Днепропетровска. Нам его положили. Мы пытаемся, если мы его, может, куда-то могли отправить, но никаких документов нет. Мы сделали заявку и на Днепропетровск, и везде. Ничего, к сожалению, никаких. И никто к нему не приходит. Вот он у нас лежит уже второй месяц. И так у нас было, у нас и 4 года лежал один человек, которого к нам с вокзала привезли. Он сам с Александрией, ни документов, ничего, потом, в общем-то. Ну, а что идет? У нас тоже сотрудники и вещи, и все это приносят. Его когда провожали, что тоже вещи собрали, посуду, кто что принес, собрали в общежитие, человека отправили, потому что, ну, помогает. Так кто лежит, видит, что есть такая ситуация, приносит и старые вещи, и все это помогает тоже. Не можна не погодитись з тим, що кожна людина, незалежно від того, яке життя вона прожила, має право зустріти старість та тим паче смерть у гідних людини умовах. Заслуговує на лікування, повноцінний догляд та піклування. Європейські країни і навіть деякі українські міста вже давно втілюють це беззаперечне правило у реальність, будуючи комфортні хосписи, де менше болю і менше страждань. В нашому радіаційно забрудненому місті з високим відсотком онкозахворюваності це питання залишається відкритим.
І поки на ще існуючих хоспісних ліжках в інфекційному відділенні знаходяться люди, вони чекають на нашу з вами допомогу.